Інцидент випадково зафіксувала камера спостереження. Потерпілим виявився Віталій Регор, член організації українських націоналістів. Хто це зробив? Це всі зробили. Представся. Регор Віталій Вікторович, я вмираю. Постраждалого встигли доправити до лікарні. Він вижив. Віталій зараз в реанімації. Йому нанесли 8 ножових поранень, пробиті легені. Після ушкодження нерва невідомо, чи працюватиме права рука. Лікарі вже видалили селезінку. Антон Геращенко на своїй сторінці в Фейсбук висловив припущення, що напад на Регора – це чиясь помста. Сам Виталий Регор является подозреваемым по делу о хулиганстве по статье 296 части 4 Криминального кодекса. 8 марта этого года он нанес ножом колото-резанные раны плеча гражданину Исламской Республики Иран. Киллер-неудачник и его заказчик будут найдены, арестованы и привлечены к ответственности.